Він мріяв бути художником, але став грозою окупантів та істинним воїном. У Києві простились з командиром батальйону «Вовки да Вінчі» добровольчого українського корпусу Дмитром Коцюбайлом. Михайлівський Золотоверхий ледь вмістив сотні людей, які прийшли на панахиду. Простився з воїном і президент України Володимир Зеленський разом з прем'єркою Фінляндії Санною Марін. Глава української держави передав матері да Вінчі Оксані Коцюбайлу відзнаку «Хрест бойових заслуг», якою посмертно удостоєно її сина. Майдан Незалежності в очікуванні прощання з воїном давно не бачив стількох людей. Тисячі киян схилили коліно перед героєм. Це його побратими, приятелі, друзі та близькі, а також усе військове керівництво України на чолі з головнокомандувачем Збройних сил Валерієм Залужним. Дмитра Коцюбайла поховали на Байковому кладовищі у Києві. Воїну було 27 років, 9 з яких він боронив Україну від російських нелюдів. Щойно виповнилося 18, просто з Майдану він потрапив на війну у складі добровольчого корпусу «Правий сектор». Саме за любов до мистецтва дістав позивний «Да Вінчі». Він прославився у бою за Піски, Савур-Могилу, а тепер і Бахмут. Відбиваючи російську навалу, він поліг на підступах до фортеці. Вовки да Вінчі та побратими з різних підрозділів обіцяють помстяться за героя. Важливість утримання Бахмута лише зростає. Кожен день оборони – це виграний час для підготовки українського наступу, заявив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. У незліченних боях за фортецю росіяни втрачають найбоєздатніші частини найманців і спецпризначенців. Вони продовжують штурм Бахмута з трьох боків і намагаються оточити наших воїнів. Оборонці завзято палять ворожі сили на цьому напрямку. Серед них славетні Едельвейси. Бійці 10-ї гірсько-штурмової бригади зустрічають ворога північніше Бахмута. Кожен день і так перебігають, щоб не в одну купу не збиватися, а потім йдуть на штурм. Рано чи пізно, вечором чи днем, по-різному буває. Буває, що і поночі хласять. Едельвейси пригощають російських заброд з французьких 120-мм мінометів. Нарізні стволи забезпечують ювелірну точність та ефективність. Зараз, якщо йдуть прориви, це більш піхота, легка броня. Буває, що вони ховаються. Міномет має дуже хорошу властивість хати складати. Хати, бліндажі. Натиск ворога несамовитий. Російська навала зі Сходу посилюється кілька останніх місяців. Одна з цілей – цілком загарбати Донеччину. Але апетити нелюдів угамовують українські воїни. За даними Генерального штабу, лише за один день відбито більше сотні російських атак. Причина облави в будинку делегата Курултаю – знову диверсія на залізниці. До родини Асана Абдураманова у Бахчисараї вдерлися ФСБівці напередодні зранку. Приїхали двома машинами. Однією заїхали на подвір'я, а білу «Газель» залишили на вулиці. Лише ввечері Кримській Солідарності стало відомо, що до делегата Курултаю прийшли у пошуках партизан, які пошкодили залізничне полотно у Поштовому. Щоправда, Асан Абдураманов давно не живе в Криму. Він вимушено залишив півострів після окупації. Вдома були його дружина, діти та онучка. Росіяни полюють за протестними інтернет-користувачами. У Криму схопили 23-річного хлопця, який під псевдонімом бажав у мережі знищення російських окупантів. ФСБшні псевдоексперти швидко знайшли в цьому заклики до насилля саме за національною ознакою. Тепер бранцеві погрожують 5 роками в'язниці. І цей випадок далеко не перший. Ми закликаємо наших співвітчизників в окупованому Криму бути обережнішими.
Після 9 років неволі із колонії Сімферополя вийшов перший український політв'язень Криму Микола Шиптур. Про це повідомляє об'єднання родичів політв'язнів Кремля. Шиптура схопили у 2014 році, коли він вийшов на мітинг у Севастополі на честь 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Тоді покладання квітів переросло у сутички та кровопролиття. На містян з синьо-жовтими прапорами накинулись бойовики так званого козацтва. Миколу Шиптура після затримання катували, змусили свідчити проти себе і врешті кинули до в'язниці нібито через замах на бойовика так званої самооборони Криму. Однак після звільнення Шиптура одразу ж забрали працівники російської міграційної служби. Зв'язку із ним немає, кажуть у об'єднанні родичів політв'язнів. Місце його перебування наразі невідоме. Проте зазначається, що Микола Шиптур має усі необхідні документи для повернення на вільну територію України. Представлялись членами правого сектора. Их было около 20 человек. Юна піаністка з Криму віддала свій гонорар на лікування українських воїнів. Майже 29 тисяч гривень Христина Михайличенко отримала з концертів класичної музики у Європі та перерахувала проєкту «Лікарі для героїв». Про це розповіли у благодійному фонді «Східна зірка». Христина Михайличенко й сама має непросту долю. Російські окупанти двічі вигнали її родину з дому. Одразу після окупації Криму вона вимушено виїхала з півострова. А після повномасштабної російської навали минулого року Христина, її мама та сестра ледве врятувалися з Ірпеня на Київщині. Тепер вона докладається до спротиву російським окупантам благодійними концертами по світах на допомогу Україні.